на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму на всі 100. Хочу нагадати, що ми працюємо наживо. Наш номер 769240, код міста 0512. Для вас працює Світлана Вовк, за операторським пультом Любов Таран. І в нас на календарі вже 26 серпня. Це не означає, це не є приводом для того, щоб не поспілкуватися про літні ініціативи. Сьогодні будемо спілкуватися про проєкт «Каштанова бібліотека» і не тільки, а спілкуватися будемо ми з завідуючою соціокультурним відділом Галиною Войцеховською. Пані Галино, я вітаю вас у нашій студії. Доброго ранку. Перше запитання, мабуть, яке я хочу поставити вам, це буде про карантин. Як ви пережили? Ось особисто ви і бібліотека. Ну, дякуючи, у нас в бібліотеці всі здорові, наскільки я знаю, і також наші читачі. У мене немає таких відомостей, але карантин вніс певні зміни в роботу бібліотеки. Щодо літнього періоду, так як основна так, частина нашої роботи – це було карантин, це саме весна та літо. Звичайно, ми змінилися, але я хочу сказати, що бібліотека продовжила працювати. І один із проєктів, який реалізується, і це був ювілейний вже, скажімо так, рік. 10 років. Це проєкт «Відкрита мобільна бібліотека. Простір для розвитку». В цьому році він трошки змінив своє назву, свою А з чим форму. Це пов'язано? Пов'язано, що ми почали реалізовувати цей проєкт спільно з обласною бібліотекою для дітей імені Лягіна. І зараз цей проєкт має назву «Каштанова бібліотека». Я думаю, що миколаївці вже знають про роботу. Це відкритий такий майданчик в Каштановому сквері, де ми популяризуємо нашу літературу і проводимо безліч інформаційних заходів. І, можливо, саме під час карантину він був найбільш дієвий, тому що на свіжому повітрі наші читачі, наші постійні користувачі мали можливість, знову ж таки, знайомитися з нашими новинками, відвідувати наші заходи, читати, ну, читати певним чином періодичні видання, потім вони, якби... А якось цікаво, якщо ми говоримо все ж таки, що це відбувається у нас в межах карантину, так, як стежили за дотриманням ось цих карантинних умов, маски, антисептики, безумовно, дистанція, тому що все ж таки, не дивлячись на те, що навіть на День Незалежності ставили ось ті хрестики, так, на нашій, яку називають містяни, Сірій площі, хтось її любить, хтось ні, про це можна спілкуватися дуже довго, мені здається, ось, але все ж таки люди були, які не дотримували з дистанцією, як у вас цим? Звичайно, у нас антисептики є на площадці мобільної бібліотеки, і є у нас всі вимоги, ми також можемо надати маску, але стільці ми ставимо з певною дистанцією. Але все ж таки сама робота мобільної бібліотеки налаштована також і на відвідуючих взагалі скверу. Тому люди можуть відійти, скажімо, подалі і просто цікаво, ну, долучатися до наших інформаційних заходів. Ну, тобто, як в супермаркеті, один до одного вони не тиснуть. Звичайно, звичайно. Ну, і це не може, насправді, не тішити. Пані Галино, розкажіть, будь ласка, взагалі ось трошечки так невеличку історію. 10 років тому з'явилась ось ця ініціатива «Мобільна бібліотека», так? Ви зазначили навіть, що була інша назва. Так, спочатку була назва «Відкрита мобільна бібліотека. Простір для розвитку», а зараз це «Каштанова бібліотека». А змінили назву саме цього року, так, чи раніше? Так, цього? Чому ми до вас і завітали, розказати про наші нові проекти, ініціативи, які з'явилися влітку і які будуть реалізовуватися, ми маємо надію, подалі і змінять життя не ще нашої бібліотеки, як установи, але і миколаївців взагалі. Яким чином? Ну, для прикладу, ми вже сказали, що проєкт «Відкрита мобільна» продовжує діяти, і ще багато заходів чекає на миколаївців. Це і для діток, і для дорослих, це інтерактив обов'язково, це і дуже різного спрямування заходи. Нещодавно на платформі відкритої мобільної бібліотеки в Каштановому також прийшов захід, я для прикладу скажу, він реалізується в рамках іншого також проєкту. Інформаційно-комунікаційна Україна, моя батьківщина, проходила вулична акція. Також не перший рік. Україна єдина та вільна. Це вулична акція, яка об'єднала всіх, хто любить поезію, і
всі, хто цікавить. А яким чином? Це люди приходили, вони створювали власну поезію, чи вони мали прийти вже з заготовленими текстами, але саме на цю тематику? Різно. Ми давали можливість і тим, хто заготовлений, авторам, які вже, ну, таким відомим авторам, да, поетам наших миколаївців, також аматорам, які написали, і вони хочуть, щоб їх почули, і їм потрібні такі місця, такі платформи, свою поезію, присвячену рідній країні, батьківщині, Миколаєву. Також, раз це була вулична акція, то долучалася молодь, яким дозволялося зачитати вірш із мобільного телефону. Тобто так ми підійшли з таким нововведенням, так, нововведенням у зв'язку з карантином. Тому, ну, мені здається, що насправді зараз багато хто перейшов на електронні книги, але, звісно, ось цей аромат, коли свіжо надрукована якась там книжечка або посібник, ну, ні з чим його не порівняти, але все ж таки так, ми маємо рухатися якраз часом. І, до речі, ось що цікаво, чи можуть якось наші слухачі долучитися теж до мобільної бібліотеки, взяти участь або просто побути, скажімо так, спостерігачами? Коли взагалі ось ця мобільна бібліотека, вона працює? Працює вона понеділок, вівторок, середа, четвер. І спільно ми, я вже ще раз кажу, з обласною дитячою бібліотекою, ми проводимо об 11 годині кожного, ну, ці 4 дні, заходи. І, будь ласка, підходьте, долучайтеся. Тобто сьогодні теж? Сьогодні у нас середа. Так, і сьогодні обласна дитяча бібліотека проводить захід на Каштаному сквері, на платформі Каштану бібліотеки, долучайтеся. До речі, що стосується, ви сказали, але все ж таки книга, так, все ж таки. І от я хочу ще розказати про один проєкт, ініціативу, яка почала діяти в нашій бібліотеці. Скоро буде діяти такий проєкт створення інформаційного єдиного ресурсу «Аркасівська спадщина». А зараз я трошки повернусь, скажу, завдяки чому це стало можливо. І коли, до речі, цікаво, ось, бо ви зазначили скоро, але скоро це в нас таке ось поняття, хочеться конкретизувати. В липні цього року в бібліотеці... Але це вже липень вже був. Так, в липні цього року в бібліотеці відкрився музей книги на базі відділу науково-дослідної роботи з рідкісними цінними виданнями. Там був проведений в цьому відділі ремонт згідно нових там стандартів, вимог, і створений музей книги. Але, крім того, що там можна зараз побачити унікальні видання 17-18 століття, видання з поліграфічного, ну, скажімо, шедеври поліграфічного мистецтва, так? Видання, надруковані ще кириличним шрифтом, довідкова література минулих століть. Такий ось ретро-стиль, трошки повернемося до так, витоків. Але так? Тепер ми повертаємося до сьогоднішнього дня. Завдяки цим всім зрушенням до відділу було придбано спеціальний сканер, що дозволяє цифрувати книжки, аркуші, навіть з обмеженим кутом розкриття книги, при цьому уникати світлового впливу і механічного контакту, тобто спеціально для раритетів, для рідкісних видань. І... А наскільки взагалі ось збережуться ось ці рідкісні видання, так? Тому що ми розуміємо, що ось навіть сонце, але воно з часом, так, воно впливає ось на цей друк. Звичайно, у нас вони зберігаються в спеціальному, ну, ярусі, скажімо, де певні умови. І в цьому відділі створені певні умови, я ж кажу, був проведений ремонт з, там, з внесенням змін і до меблів, і до взагалі, ну, як має зберігатися ця література. І от цей сканер, він дозволяє створити вже оцифровану, да, електронну, електронний ресурс. І перший, який, я вже сказала, буде такий ресурс створений. А ось потримати можна буде Аркасівська... так наш, ну, слухачам та вашим читачам? Ви маєте на увазі відвідати музей, будь ласка. Ну і потримати якраз ось те, так, що там ось цим так, сканером оцифровується. Але лише з певними, ну, вимогами. І сьогоднішнього карантину взагалі певні рукавички треба. Тобто
Не все так. Тому що ми знаємо, насправді, ну так, в бібліотеці можна взяти книжку, почитати, але ось, наприклад, якщо це все ж таки музей, так, ось ми говоримо про це, то до музею часто приходиш, і тобі не можна це чіпати. Ні, тому а у нас такий унікальний музей. Пані Галино, так багато часу залишається до завершення нашої програми «На всі 100». Хотілося б ще поспілкуватися про нові форми роботи, як ось бібліотека все ж таки вона вийшла після карантину. Це означає, що ну, вже існування її, воно не може бути таким, як було до раніше. Чи все ж таки ви вийшли і продовжили ну, приймати, як раніше було? Я хочу сказати, що ми працюємо завдяки, що в нас є великий зал. І ми з певними обмеженнями, але ж ми можемо проводити і далі наші заходи. Зовсім нещодавно, знову ж таки, почав працювати завдяки ще новий проєкт, який відбувся завдяки підтримці Української бібліотечної асоціації та Європейського Союзу. І був проведений у нас музичний квартирник «Бібліотека об'єднує музичні таланти». Завдяки тому, що бібліотека придбала музичну апаратуру, синтезатор, звукозаписуючу. До речі, про це якраз теж ми вже спілкувалися, до нас заходила пані Лариса Сидоренко, яка теж розповідала, що ось, в принципі, кожен може долучитися теж до цієї ініціативи, хтось може, наприклад, заспівати, а хтось може прийти просто зіграти, прослухати. Зіграти, прорепетирувати і так далі. Ось так змінюється бібліотека зовсім по-новому і цікаво. Нова форма у нас була засідання дискусійного клубу «Матриця майбутнього». Те, що зараз з'явилося таке онлайн-засідання роботи онлайн-клубу. І перше засідання було присвячене зміні клімату, його організатор. Ну, це дуже, насправді, актуальне так, питання. Теж от ми змінюємося, так, змінюється наша форма. Також треба сказати, що бібліотека продовжує ставати платформою, місцем, де свої ініціативи проводять інші установи чи організації. Також зовсім нещодавно у нас був показ «Етюд пороки. Вистава», організований Центром ресоціалізації наркозалежної молоді «Джерело». Ну, це все, по суті, в нас офлайнові такі, так, заходи та методи роботи. А як щодо онлайну, тому що ми розуміємо, що все ж таки, якщо є нагода, то краще дистанціюватися. Безумовно, у нас проходять і онлайн-заходи, і різні вебінари. Але я хочу сказати, що бібліотека намагається повертатися до традиційного. Чому? Ми дуже скучили за нашими читачами. І я хочу, користуючись нагодою, сказати, що сьогодні у нас також буде захід, на який ми запрошуємо миколаївців. О 16:00 у нас буде інформаційна година, присвячена нашій історії нашого Миколаєва, «Дикий сад, місто наших пращурів», і спеціальний гість – це Кирило Гарбенко, нещодавно був. Це відбудеться в бібліотеці, чи якраз на виїзді? Це відбудеться в бібліотеці, але я завдяки, що в нас є велике приміщення, яке дозволяє розставити стільці, і, звичайно, ми будемо в масках, у нас є і антисептики, і так далі. Тому сьогодні ми запрошуємо миколаївців на цей захід. Так, що ж, дякуємо, сподіваємось, що миколаївці обов'язково долучаться до цієї ініціативи, та й взагалі не тільки до цієї, тому що їх у вас насправді вистачає. Пані Галина, дякую за те, що ви завітали у такий ранковий час, і на цьому, шановні слухачі, ми завершуємо нашу програму ранкову «На всі 100». Для вас працювала Світлана Вовк, за операторським пультом Любов Таран. Будьте здорові та мийте ручки з милом. Ще почуємось. 100% енергії ранку.